Привіт, мій дорогий слухачу! Слухай уважно, на тебе чекає під відео вікторина. Як я вдавав п'яного. Це було на день народження Бруно. Нас, своїх друзів, він запросив прийти після уроків на каву. Ми були самі в помешканні. Батьки Бруно працювали. Його мама приготувала для нас пісочний торт і повний кавник кави. Все було смачне. Попоївши, ми стали гратися. Спочатку в індіанців. Бруно обрали вождем, бо це ж його день народження. Завжди він був простим індіанцем і звався Косий Вуш, а сьогодні ми його назвали Соколиним Оком. Я став чаклуном і одержав ім'я Мудрий Вугор. Люлька Миру, що її мені як чаклунові доводилося весь час палити, не подобалась мені. Люльку Бруно взяв у свого батька, і була вона, звісно, без тютюну, але й без тютюну мені стало так погано від неї, от виросту ніколи не торкнуся до люльки. Потім ми гралися в піратів. Це теж надзвичайно цікаво. Канапа стала піратським кораблем, а килим – кораблем, на який напали пірати. Бруно знов-таки через свій день народження був капітаном. На жаль, під час битви відламалася ніжка у канапі, і нам довелося припинити гру. Та Бруно знайшов вихід. Він узяв кілька книжок з батькової шафи і підклав їх замість відламаної ніжки. Канапа знову стояла міцно. Ми не знали, в що грати далі. «Придумав», – обізвався я. «Вгадайте, у що ще можна зіграти?» «В пожежників», – випалив Бруно. Я тільки посміхнувся. «В лікарі хворих, в піжмурки, в залізницю, в прикордонників». Ні, ніхто не вгадав. «Пограємося в ресторан. Ми святкуємо день народження Бруно, а потім будемо наче п'яні». Всі відразу погодилися. Ми перевдяглися. Я був дідусем Бруно і тому одержав капелюх і рукавиці. Ервін став офіціантом, а ми всі гостями за столом у ресторані. «Офіціанте!» – покликав я. Але Ервін щось саме шукав на кухні і не обізвався. Я гукнув знову. «Офіціанте, книгу скарг!» Ервін негайно ж з'явився. Через руку у нього був перекинутий рушник. «Сьогодні у мого онука день народження», – повільно басом почав я. «Будь ласка, принесіть нам 5 чарок чогось міцненького». Ервін щось записав на папірці і зник на кухні. Назад він повернувся з чарками на таці. В чарках була якась червона рідина. Ми цокнулися, побажали Бруно здоров'я і випили. Це було ситро. Потім усі страшенно сміялися, бо воно справді було схоже на вино. Петер замовив ще раз. Ми випили знову. Ервін хотів випити з нами, але ж офіціантові не можна. Тоді Бруно звелів. «Хай Ервін налє собі чарку. Коли в ресторані святкується день народження, офіціант теж може випити». Коли ми випили по 5 склянок ситра вина, я сказав. «Тепер ми п'яні і можемо потанцювати». Ми танцювали, щось вигукували. Похитуючись, я пройшовся по кімнаті, під сорочку спереду запхнув подушку і попрохав. «Ще чарочку вина, офіціанте». Надзвичайно цікава була гра. Але мама Бруно думала інакше. Ми не чули, як вона зайшла до кімнати. І треба ж було мені заточитися і впасти просто їй під ноги. «Що тут коїться?» – голосно запитала вона. Бруно підморгнув мені. Він хотів і далі продовжувати гру. «Добрий день, матусю!» – якось дивно сказав він. «Вино таке смачне!» Тут я гукнув. «Офіціанте, ще чарочку!» Мама Бруно швидко підійшла до столу і побачила чарки. «Ой, лишенько, що ви наробили? Ви ж усі п'яні?»
Ми засміялися, гра вийшла на славу. Де ви взяли вино? Хто вас підбурив? Мама Бруно поодинці перетягла нас усіх на канапу. Мамо, сміючись, почав Бруно, хіба ти не бачиш, що все це жарти? Жарти? Ось я покажу вам жарти. Вона була така серйозна і сердита, що ми перестали сміятись. Бруно намагався все пояснити. Мамо, я повинен тобі сказати, але доказати не зміг. Бруно, хто вас підбурив пити вино? Скажи мені правду, хто? Бруно знов спробував пояснити, що ми пили ситро, і все це просто гра, але його мама тільки ще дужче розсердилася і закричала: «Хто вас підбурив? Скажи правду, хто?» Тоді Бруно показав на мене. «Тітербаке підбурив нас». Вона кивнула, немов інакше і бути не могло. «Ти ж на таке не здатний, Бруно». Я почервонів, на лобі у мене виступив піт. «Ти аж розчервонився від вина», – зауважила мама Бруно. «Та ми ж нічого поганого не зробили», – пробелькотів я. «Що? Нічого поганого? Ось я відведу тебе додому і про все розповім твоїм батькам». Що ми могли ще сказати? Треба було розходитись. Мама Бруно повела мене до батьків. Я тільки показав Бруно кулака і шепнув йому на вухо: «Зрадник!» Коли я з мамою Бруно став на порозі, моя мама зблідла. «Щось сталося?» – схвильовано запитала вона. Я похитав головою. «Можна я вам розповім, пані Тітербаке?» – спитала мама Бруно. Мене залишили в коридорі, одначе я чув, як вони розмовляли в кімнаті. Приходжу додому, нічого не підозрюю. Аж там цілковите безладдя. Діти, п'яні. Ваш син підмовив. Чарками, вино. Таке почув я крізь двері. Потім покликали мене. «Що ти накоїв, Альфонсе?» – в розпачі запитала мама. «Та ж ніякого вина ми не пили!» Мама Бруно обурилася. «Кажи правду!» – крикнула вона. «Ми пили?» «А чому ж ти сказав, що ви не пили?» – тихо запитала мама. «Ні, ми не пили. Я зовсім заплутався». «Ми пили», – сказав я. «Він навіть не розуміє, що говорить, пані Тітербаке», – сказала мама Бруно і похитала головою. Я не заперечував. Тепер мені було однаково. Мама ще запитала, може, то мене хтось підмовив. Я відповів, що все зробив сам. «Еге ж, мій Бруно на таке не здатний», – сказала насамкінець мама Бруно. Тоді я з пересердя крикнув, що Бруно – боягуз, і він намагається все звалити на когось іншого, хоча теж пив разом з усіма і так само спотикався. Мама сіла, мов підкошена. «Що з тобою буде, Альфонсе? Ти не в мене удався». Мені довелося негайно лягти в ліжко. Я був покараний. Цього чудового дня я мусив лежати в ліжку через якісь кілька склянок ситра. Бувало, пив його досхочу і нічого мені не казали. Прийшов тато, і мама негайно розповіла йому про все. Він спочатку засміявся, але мама сказала, що все це небезпечно, і він одразу ж спохмурнів. Тато підійшов до мого ліжка і зажадав пояснень. Я розповів, як усе було насправді, сказав, що то було не вино, а ситро. Тато слухав і сміявся так, що аж шибки деренчали. Зайшла мама, така сердита. Тато розповів їй про все, і вона теж розсміялася. Мені дозволили встати і за вечерю дали чарочку ситра. Тепер щоразу, коли зустрічаю маму Бруно, я починаю хитатися, мов п'яний. Я розумію, що це погано, але ж за всяку провину має бути кара. Так каже наша вчителька, пані Еке.